4 вересня – день очима кременчуцьких новин. Вітаю! Кременчуцьких підприємців привітали з наступаючим святом. Чи не запізно цьогоріч цвітуть каштани та новини спортивні? Про все це більш докладно журналісти кременчуцьких новин. Про задимленість у місті, випадки захворювання кременчужан на хворобу Лайма, роботу комунальників та інших служб. Йшлося сьогодні на щотижневій апаратній нараді під головуванням першого заступника міського голови Віктора Калашника. Сьогодні на щотижневій апаратній нараді перший заступник міського голови Віктор Калашник знову актуалізував питання задимленості у місті. Як доповів начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту Сергій Киричейко, на ранок сьогоднішнього дня напрямок вітру дещо змінився, тому такої задимленості, як учора, вже не спостерігається. За прогнозами погоди, на вихідні очікується дощ і зниження температури повітря, тож є сподівання, що ситуація нормалізується. На щастя, вчорашню димову атаку кременчужани пережили без ускладнень для здоров'я. Чим вчора закінчився день в зв'язку з задимленістю? Не було проблем? Ми посилили бригади невідкладної допомоги. До 20-ї години вони працювали, приймали виклики, але це були превентивні, скажімо так, заходи, які, на щастя, не знадобилися. Тому що кількість викликів у нас було дещо збільшення кількості викликів саме в денний час до 15:00, як у нас по центрам, так і по швидкій допомозі. А вже після 16:00 якісь викликів, звичайно. Віктор Калашник зазначив, що незважаючи на покращення стану атмосферного повітря, всім відповідним службам потрібно постійно контролювати ситуацію і миттєво реагувати на будь-які зміни. Щодо роботи комунальних служб, то вони у місті працюють у звичному режимі, так само, як і транспортники. А ось занепокоєння викликають випадки захворюваності кременчужан на небезпечну хворобу – кліщовий бореліоз. Таку інформацію повідомила керівник санітарно-епідеміологічної служби міста. Хвороба Лайма, вона переноситься кліщами, які у нас знаходяться на кущах, на деревах, передається через укус кліща. Від інфікованої людини до іншої інфікованої. Яка профілактика повинна бути? Як ми повинні себе вести, щоб не захворіти? Профілактика. Перш за все, це обробка місць масового відпочинку населення інсектицидами відповідними. Це парки, сквери? Парки, сквери, можливо, десь там лагеря відпочинку для дітей. Якщо десь в дитячих садочках, допустимо, багато рослин на танчиках, теж треба це передбачати. Тобто всі зелені паркові зони відпочинку нашого населення. Санлікарі радять після прогулянок у лісах, парках і скверах уважно оглядати тіло на предмет виявлення кліщів, яких в умовах високих температурних показників з'явилося дуже багато. У разі виявлення звертатися до лікарів. Перший заступник міського голови Віктор Калашник доручив при формуванні міського бюджету на 2016 рік обов'язково передбачити кошти для проведення хімічної обробки зелених насаджень кременчука. У першу неділю вересня в Україні відзначають День підприємства. Свято встановлене указом президента ще в 1998 році. На сьогоднішній день у Кременчуці зареєстровано 15656 суб'єктів підприємницької діяльності. Представників малого та середнього бізнесу вітали сьогодні у міськвиконкомі. Кращим вручили грамоти та побажали процвітання бізнесу. У наш час професію підприємця обирають сильні, ініціативні, енергійні люди, здатні взяти на себе відповідальність за ведення власного бізнесу. Саме з таким бізнесменом, депутатом, головою постійної депутатської комісії сьогодні поспілкувались кременчуцькі новини. Дмитро Кравченко займається підприємництвом вже 25 років. У власний бізнес Дмитро пішов з Крюківського вагонобудівного заводу. Я працював на вагоностроєвому заводі в бюро головного архітектора. Называлось у нас бюро эстетики. И в тот момент образовались первые, скажем, коммерческие магазины. Да, и с тем же родителям, когда я с вами сказал, что я, наверное, уйду с завода и буду заниматься, ну, тогда это не называлось, собственно, бизнесом, да. Родители были в шоке. Это что это, как это, купи-продай? Как же уйти с завода, на котором ты работаешь? Я говорю, ну, я принял такое решение. Была некая доля риска, да, но это было интересно. Щоб зважитися організувати власну справу, на думку досвідченого підприємця, необхідні такі складові. Смілость, терпіння, ініціатива,
Ну и предприниматели — это все люди, как правило, незаурядного ума. То есть нельзя сказать, что это профессора, да, но это люди, которые умеют находить свою нишу в этой жизни. Более того, эту нишу, даже если они все заняты, ты можешь и там найти себя. Но нужно прилагать умственные и физические усилия. Конечно, намного проще в 4 часа вечера приходить с завода домой, иметь 2 выходных, оплачиваемый отпуск, больничный, полный соцпакет. И зарабатывать энную сумму денег, уходить на пенсию, быть уверенным в том, что ты будешь получать деньги. Вроде бы как проще, но если ты хочешь в жизни чего-то добиться большего, ти должен бути готов ризикувати. У наш час далеко не кожен здатний взяти на себе відповідальність за ведення власного бізнесу. На сьогоднішній день підприємці – це смілі, мужественні люди. Вони вкладають гроші, потім курс долара їх з'їдає, вони попадають, вони не здаються, вони продовжують свою роботу. Да. При этом, опять-таки, не имея оплаченого відпуска, якщо заболів твої проблеми, якщо у тебе найомні працівники, це ти їм должен платити больничний і соцпакет. Полный. А ты уж так выжил, молодец, не выжил, никому ты не нужен, забудут про тебя. Поэтому прежде всего, наверное, если опять перечислять, ну, нужно быть смелым человеком, чтобы сейчас начинать свой бизнес и быть уверен в том, что он прокормит тебя, твою семью. Втім, бізнесмен турбується не тільки про те, як забезпечити власну родину. У той час, коли на сході України йде справжня війна, Дмитро намагається підтримувати і українських захисників. Кременчужанин постійно займається волонтерством. Сам по себе человек такой, да, который больше любит делать подарки, чем их получать. Ну, не знаю, мне действительно это нравится. Главное, чтобы на это была возможность. Наверное, все бы так. Но возможности на сегодняшний день особо ее нет. Мы понимаем, что стагнация в экономике, вся страна, в общем-то, снижает свои обороты. Тяжело. Но при этом не сделать, если что-то можешь, и не сделать этого, зависит от личных качеств каждого человека. Если человеку не безразлично то, что происходит в стране, и он не остается, скажем, на обочине от происходящего, но это правильные люди, это патриоты своей страны. К сожалению, таких людей не большинство у нас, которые помогают в АТО, да? Но их много, слава Богу, их много. И, в общем-то, они все из сферы предпринимателей. В сучасних умовах політичної і економічної нестабільності в країні малий та середній бізнес відіграють важливу роль в розвитку суспільства в цілому та економічного устрою, зокрема. Сьогоднішній день, коли стоять великі підприємства, да, і люди можуть піти там десь отримати в службах соцзайнятості хоч якусь підтримку, підприємці, вони все одно до останнього борються за своє місце під сонцем, до последнего гребут свои лодки, и благодаря этим предпринимателям на сегодняшний день бюджет города наполнен, и мы имеем возможность из городского бюджета уже содержать бюджетные сферы и учителей, и врачей, и так далее, и тому подобное. Проблеми підприємництва Дмитру Кравченку добре відомі, адже впродовж 3 років він, як депутат міської ради, ще й очолює постійну депутатську комісію з питань підприємницької діяльності. Помочь, понять, то, что зависит от, скажем, нашей комиссии, да, ну, все, что возможно сделать, мы делаем. Есть над чем работать, да. У нас не должно открываться 2 аптеки рядом, у нас не должно 2 кафетерия рядом. Это еще, ну, нужно принимать эти регуляторные акты, которые будут и защищать, да, и как-то конкуренцию немножко залаживать. Поэтому, ну, работы для комиссии по предпринимательству много. Пытаемся с каждым вопросом отдельно реагировать, помогать, разбираться. Енергійний та ініціативний. Бізнесмен, депутат, волонтер, сім'янин. Цікавлюсь, як на все вистачає часу? Сім'ї, скажімо так, достається менше всіх моєго часу. Тобто, у мене ніколи робочий день, фактично, раніше 8 часов вечора не закінчується, а 8 утра я вже на роботі. Ну, поэтому остається часу прийти, поїсти, посмотреть новости, попытаться прочитать что-то. А нужно бы еще и с документами поработать, надо еще чем-то, ну как бы... Сколько бы вам хотелось бы добавить в свои сутки времени, чтобы хватало на все? Там много не надо, часа бы 4, мне кажется, было бы неплохо. Аномальний за температурним режимом вересень. У Кременчуці цвітуть каштани. У народі кажуть, це поганий знак. Фахівці запевняють, причин для хвилювань немає. Чому ж дерева поплутали осінь з весною, дізнавались наші журналісти. На календарі вересень місяць, а на каштанах з'явилися білі квітки, як у травні. Кременчужани занепокоєні. Кажуть, це погана прикмета. Завжди говорили, що це плохим приметом.
Ну, уже куда уж хуже. Я давно обратила внимание на то, что деревья ведут себя ненормально. Они цветут не в то время, когда им должно цвести. Науковці заспокоюють, ніякої аномалії немає. Дерево цвіте, тому що готується загинути. Про це ж свідчить і майже голий почернілий стовбур каштана. Таким чином природа наостанок намагається ще раз залишити плоди. Це свого роду защита рослин. Тому що цветут второй раз только те растения, которые обречены на гибель. И чтобы оставить после себя потомство, они зацветают, оставляют плоды, которые потом будут молодыми растениями продолжать данный вид. За словами фахівців, спилювати такі дерева зарано. Потрібно почекати до весни. Ці каштани ще мають шанс на життя. Є ймовірність, що вони розпустяться наступного року. Давайте подождем. Может быть, весной оно наберется сил. И... Ведь посмотрите, не все же почки цветочные открылись. То есть вот то, что цветет, понятно, что весной уже не будут эти ветки цвести. А там-то остались, они заложены, конечно. Давайте вот встретимся весной и посмотрим. Санитарная обрезка проводится, должна проводиться каждый год. И мы видим, слава богу, традиции, вот, заведенные Царство Небесное бывшим мэром, они прекрасные. То есть здесь, конечно, благоустрій працював, молодцы. Чітко по технологіям, по науці. Нехарактерні для сезону зміни відбуваються і з тополями. Листя з них почало осипатись. Причиною тому може бути забруднення атмосферного повітря, зазначають спеціалісти. Це на грані вже критичності. І, може бути, ми з вами станемо свідками цвітіння тополя. Позапланове цвітіння дерев не несе в собі алергенних продуктів, тому загрози здоров'ю городянам не становлять. А щодо поганих прикмет, то кременчуцькі новини радять налаштовуватись лише на позитив. І все буде добре. Вчора на Кремінь-арені відбувся фінальний поєдинок Кубку Кременчука з футболу імені Валентина Маньковського. Попри прогнози, у головному матчі турніру зустрілися не визнані фаворити змагань, а середняки місцевого футболу. Але від цього фінал не став менш видовищним. «Динамо» перемогло «Трансгаз» 2-1. Дмитро Демеденко розкаже в деталях. До фіналу цьогорічного Кубку Кременчука з футболу імені Валентина Маньковського, людини, яка все своє життя присвятила спорту, не дійшли визнані фаворити – лідери кременчуцького футболу команди «Нафтовик», «Комунар», «Селок». І це, безумовно, свідчить про підвищення рівня футболу у місті в цілому. Натомість і «Динамо», і «Трансгаз» упродовж всього турніру демонстрували якісну гру і заслужено дісталися до фіналу. В цьому році в фіналі Кубка міста по футболу імені Маньковського Валентина Йосиповича зустрічається команда «Динамо» і «Трансгаз». Я считаю, это не случайно, потому что самобытная команда «Динамо», которая участвует во всех турнирах в городе, и в зимнем первенстве, и в летнем, постоянно ставит перед собой высокие задачи, собирает боеспособный коллектив, и поэтому они в финале. Точно так же можно сказать и о команде «Трансгаз». Протистояння видалося напруженим. До останньої хвилини зустрічі важко було спрогнозувати кінцевий результат. Хоча голи уболівальники побачили лише у першому таймі. Рахунок відкрили трансгазівці. Вже на 12-й хвилині влучно і потужно з-за меж штрафного майданчику пробив Валерій Скляренко. Щоправда, «Динамо» швидко не тільки відігралося, а й вийшло вперед. Дубль Ігоря Чорномора, як з'ясувалося, подарував перемогу правоохоронцям і у першому таймі, і у матчі в цілому. Друга 45-ти хвилинка пройшла за тотальної переваги «Трансгазу». І гравці цієї команди втратили чимало нагод зрівняти рахунок. Хоча заради справедливості варто зауважити, контратаки підопічних Дениса Захарченка були нерідкими і часто гострими. А за 3 хвилини до закінчення основного часу двобою динамівці взагалі мали знімати всі питання. Але удар Антона Диндікова прийшовся у поперечину. Тож 2-1 на користь «Динамо» і кубок вперше завоювали правоохоронці. Рвіння к победі, я думаю, заставило нас зібратися на полуфінал. Ну, звісно, дуже був тяжкий фінал, ну, удача була більше присуща нам. Команди-учасниці фінального матчу, арбітри зустрічі та представники тренерських штабів були нагороджені грамотами Кременчуцької федерації футболу. Призи отримали і кращі гравці поєдинку. Вадим Маньковський, син Валентина Йосиповича, подякував футболістам за видовищну безкомпромісну боротьбу і висловив упевненість у тому, що й надалі турнір збиратиме найкращі команди і велику кількість уболівальників. За інформацією Полтавського гідрометеоцентру, завтра протягом дня очікується мінливо хмарна погода, без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-17, тепла в день 27-29. Слідкуйте за розвитком подій на нашому сайті в Ютубі. Вдалих вам вихідних та на все добре!